І також я хочу ще сказати, що до даного протоколу не надано порушення Кримінального процесуального кодексу технічний носій, на якому зберігаються фотокартки. Оскільки я не думаю, що у слідчого Березнігуватського відділу поліції був фотоапарат «Олімпус», який печатав на лісті А4 зразу фотокартки. Тому я вважаю, що він вже долучений, даний протокол, тому я прошу дати оцінку вже в нарадчій кімнаті. А ваш він не відкривався стороною, вибачаюся, стороні захисту, в порядку 290. Те, що в мене є копія цього протоколу, я не заперечу, мені слідчим під час продовження строку запобіжного заходу на підтримці не давалось. Але порушення вимог 290 він не відкривався. Тому відомості, які в ньому містяться, не можуть відповідати судом до уваги за частину 12-го. Шановний суд, повністю підтримую позицію своїх колег. Вважаю, що ці докази протоколу осмотру місця події та додатки до нього є недопустимими доказами, тому що сам огляд місця події був порушений з нормами КПК. Не хочу повторювати, тому що колеги вже не наводили на це. Але я хотів би доповнити, що додаток до нього теж є недопустимим доказом. Я хочу немного роз'яснити, яким чином він виготовлявся. Це вже не перший раз на це звертається увага. Це робиться яким чином? Спеціаліст після огляду місця проведення удаляється в приміщенні НДКЦ, виготовляє ці додатки самостійно, їх підписує. Сам слідчий, особа, яка проводила цю слідчу дію, навіть не має жодного відношення до складення цих додатків. Тому вважаю, що це доводить те, що навіть нема підписів не поняти, не самому слідчим. То вважаю теж цим доказом недопустимим та прошу, якщо він вже долучений, то надати оцінку на речі кімнаті.